Мене звати Олександр Зіневич. На сьогодні я фронтенд-техлід у компанії Datamart. Починав я колись давно взагалі як бекенд-розробник. Стартував я з розробки на .NET. На сьогодні вже не такі мертві практично технології, як ASP.NET-форми. Потім я так попробував трошки MVC, попробував трошки Groovy, Ruby on Rails і плавно перейшов до роботи з JavaScript на Node.js. Коли я вже освоївся з JavaScript на бекенді, я почав активно його використовувати, власне, вже на фронтенді, і на сьогодні JavaScript – це основна мова, яку я використовую у роботі з веб-додатками. Отже, сьогодні про що ми будемо говорити? В першу чергу, це кілька слів про AngularJS, про його проблеми і також те, що було виправлено у новій версії Angular. Далі, оскільки всі ми знаємо, що новий Angular, він однозначно є кращим за попередню версію, то ми поговоримо про те, як виглядає взагалі міграція на новий фреймворк, на нову версію, точніше. Що включає в себе ця міграція, як це все працює всередині. І також я покажу невеличку презентацію того, як ми реалізували це на власному проєкті. І продовжуємо це реалізовувати далі. Тобто ми почали цей весь процес досить недавно. І в самому кінці я би хотів поділитися з тими за і проти всього процесу міграції. Тобто ми коли тільки стартанули, і зараз ми зіштовхуємося з різного роду проблемами і всякими труднощами. І ці знання, вони зможуть допомогти вам класно передбачити, коли, власне, слід починати весь процес міграції, або коли його слід, можливо, трошки відкласти. Отже, давайте поговоримо про AngularJS. Підніміть руку, будь ласка, хто не любить AngularJS. Я не один, так. AngularJS, він славиться своїми проблемами з перформансом, в першу чергу. І основна з його таких проблем, на яку всі грішать, це є two-way data binding. Для тих, хто не знає, two-way data binding – це, власне, ну, така ключова особливість взагалі AngularJS як фреймворка. Полягає вона в тому, що, припустимо, у вас є моделька, яка містить якісь дані. Якщо це, припустимо, ваш application to-do list, то моделька може мати list to-do items всередині як об'єкт. Далі у вас є в'юшка, з якою безпосередньо працює користувач. Він може щось там клікати, скролити, тайпати тощо, та, якось взаємодіяти з цією в'юшкою. І ось, власне, two-way data binding відповідає за те, що коли у вас відбувається якась зміна в модельці, у якійсь проперті, то ця зміна, вона відображається відразу на в'юшці, якщо у вас описаний коректний байндинг. Крім того, якщо у вас якась пропертя підв'язана, припустимо, до якогось інпута, то ви можете добитися того, що апдейтуючи інпут, вас проапгрейдиться і значення цієї пропорті у модельці. Так от, two-way data binding – це дуже класна штука для маленьких проєктів. Тобто, коли вам потрібно сісти швиденько щось наковбасити, якусь MVP-шку, припустимо, чи просто ваш проєкт малий і вам треба найкоротші сроки добитися того, щоб він коректно працював, не парячись синхронізацією всіх цих даних, то AngularJS дійсно це дуже класний вибір, тому що він дозволить вам дуже швидко працювати з ним. Та, особливо всі ми знаємо, що всередині там ще й jQuery є наш любимий, ну то це взагалі красота. Але коли ваш проєкт починає розростатися, він стає середнім або вже навіть великим, то, власне, two-way data binding стає великою проблемою. Зокрема, те, що дуже багато людей неправильно його використовує ще, крім того, що він сам повільний. І коли ваш проєкт середній або великий, то digest cycle, які безпосередньо підв'язані під цей two-way data binding, вони стають важчими, відповідно, вони відпрацьовують набагато повільніше, і вони починають афектати, вони не просто повільно працюють, а вони починають тормозити всю UI-ку, яка у вас є взагалі в аплікейшені. Ви починаєте замічати, що у вас якісь лаги, те, що час відклику на якусь дію юзера, він більший. І навіть на тих сторінках, які колись, в принципі, працювали досить швидко, так, коли ваш проект був ще маленький, ви помітите, що все тупить, навіть враховуючи, що ви їх взагалі ніяк не рухали. Наступна проблема на сьогодні. Дуже популярними, можливо, хтось знає, стали так звані Universal API. Суть Universal Application полягає в тому, що ви можете
писати якийсь сервер-сайдний код, так? Ви можете писати клієнт-сайдний код, а Universal API дозволяє вам писати один код і використовувати його як на бекенді, так і на клієнті. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про власне фронтенд, ви можете написати певну кількість якихось компонентів, і за допомогою Universal API ви можете заставити ці компоненти рендеритися на бекенді, і користувач буде отримувати не якийсь там бандл, і весь цей рендеринг буде в браузері виконуватися, а рендеринг буде виконуватися на бекенді, і користувач буде отримувати, власне, вже відренджену HTML-сторінку. А тоді на фоновому режимі будуть підключатися всі скрипти і решта всяких штук, які, ну, і користувач навіть не буде бачити, що воно все працює. Але вас загрузиться вже відрендерена сторінка, на фоні все підгрузиться, і ваш аплікейшн стане сингл-пейджом, звичайно. Single Page Application. Так от, сервер-сайд рендеринг, він використовується зазвичай для SEO-оптимізації і для оптимізації взагалі всього проєкту, коли вам потрібно, коли для вас важливий час віддачі сторінки користувачеві. Тобто, якщо вас це треба зробити якомога швидше, щоб користувач отримав вже готову пейджу, з якою він може якось вже взаємодіяти, сервер-сайд рендеринг – це те, що вам потрібно. І на сьогодні це одним із трендів у фронтенд-розробці. Але AngularJS по дефолту цю штуку взагалі не супортує, тому що коли він розроблявся, такого поняття як server-side rendering, його в принципі якби ще воно не використовувалося в тому розумінні, яке є на сьогодні. І для того, щоб реалізувати це в AngularJS, вам потрібно юзати просто тонну всяких кастелів і додаткових тулзів зараз. Це просто лише приклад, що ми можемо використати NG1 сервер, який дозволить якусь, ну так, кастильно якось реалізувати цей сервер-сайт рендеринг. Ви можете використати Phantom.js для цього ж самого діла, або JS-DOM. Але в переважній більшості все це принесе вам набагато більше болі, багів і потраченого часу на фіксування всяких проблем з цим сервер-сайт рендерингом, ніж реально якось оптимізне і покращить ваш аплікейшн. Ну і третя проблема, яка є в AngularJS, це те, що він, ну, дійсно оверкомплікейтнутий. Тобто сама архітектура фреймворка, вона далеко не з простих. Кількість всяких абстракцій, якими має маніпулювати розробник при роботі з AngularJS, вона просто зашкалює. Тобто всі ці сервіси, провайдери, інтерсептори, модулі, контролери, компоненти, фільтри і так далі, цього надзвичайно багато. В зв'язці з існуючими проблемами самого фреймворка, які є пов'язані з перформансом, всякими оптимізаціями і так далі, якщо ваш проєкт великий або середній якийсь, так, по величині, і приходить новий користувач, новий девелопер, він просто потратить купу часу на розбирання з існуючою кодовою базою, оскільки кількість воркераундів і всяких якихось кастелів, якими там все підперто, вона буде просто зашкалювати в більшості випадків. Ось чому AngularJS – це реально досить складний фреймворк, коли ми говоримо про таку професійну розробку і професійне використання на великих проєктах. Та й взагалі, ну, як ми знаємо, новий Angular, можливо, ну, можливо, хтось не знає, це вже фактично абсолютно новий фреймворк. Так давайте подумаємо, якби AngularJS був, в принципі, більш-менш нормальним, і його потрібно було просто тільки чуть-чуть підправити, то чи переписували б його повністю from scratch, як це зробили зараз? Тобто новий Angular – це абсолютно новий фреймворк, повністю переписаний з нуля на TypeScript. Звичайно, що ні. Але вони його переписали. Тому давайте зараз поговоримо, власне, про новий Angular, який на сьогодні є вже в четвертій версії. Тут варто було би внести ясність про неймінг, тобто, щоб ми не конф'юзилися. Коли вийшов Angular 2, то все, що стосується старого Angular, версії там 1.4, 1.5, називається тепер просто AngularJS. А все, що стосується версії 2, 4 і так далі, називається просто Angular, оскільки вони вважають, що це тепер така цілісна платформа для розробки, і вони не хочуть, щоб люди конф'юзилися цим версіонінгом. І є такий intention, щоб в майбутньому ці, ну, апгрейд з Angular там, 4 на далі якийсь, він проходив набагато гладше. Тому вони просто скіпують цей версіонінг. Що ж є в новому Angular таке, що змушує нас задумуватися про міграцію і взагалі про неї якось, та,
говорити. По-перше, це те, що вони по дефолту забрали two-way data binding. Його можна там всякими костилями якби імплементнути, такими незрозумілими, але по дефолту самі розробники і у всіх взагалі блогерських статтях та пропагується те, щоб використовувався лише one-way data binding. І саме цим вони пофіксили існуючу проблему перформанса, яка є в AngularJS. Насправді це, можливо, не зовсім такий аж фікс перформанса, це скоріш workaround, тому що two-way data binding зазвичай неправильно використовувався. Але все ж таки, завдяки тому, що по дефолту є one-way data binding, перформанс було значно покращено. Далі, server-side rendering. По дефолту Angular розроблявся так, щоб якраз його можна було використовувати на різних платформах. І код, який написаний на Angular, він міг рендеритись, відпрацьовувати як безпосередньо в браузері, так і, наприклад, на сервері, та? Тобто виконувати серверний рендеринг. І якщо ви заб'єте в гуглі Angular Universal App, ви знайдете просто їхній сайт, як він там universalangular.com вроді називається, і там буде порядку щось 200 стрічок коду просто на ноді, де ви в більшості конфігуруєте сам сервер, який буде виконувати цей рендеринг. Angular же в цьому випадку, він це все супортує, в принципі, з коробки, без всяких додаткових тулзів, незрозумілих і костилів. Те, що AngularJS, він переускладнений і містить дуже велику кількість реально непотрібних речей, які інколи навіть на великих проєктах взагалі не використовуються, тільки віджирають бандл, помітили не тільки девелопери, але й розробники самого Angular. І вони зробили акцент на те, щоб зробити новий Angular простішим для розуміння. Ну, насправді так, хтось може сказати, що щоб його запустити, треба кучу всяких цих хіпстерських штук, якийсь веб-пак, там, транспайлерс, тайп-скрипта і так далі. Тобто сам процес запуску, він, можливо, складніший став в порівнянні з AngularJS. Але сама суть фреймворка, вона облегшилась. І тепер ну, він є реально легшим для розуміння, і сама документація тепер є кращою. Бо те, що було в AngularJS, це був просто якийсь ну, монстр, по правді кажучи. Новий Angular, він є орієнтований на мобільні девайси. Як ми знаємо, на сьогодні кількість трафіку в інтернеті з мобільних гаджетів, вона, в принципі, збільшується з кожним днем. І якщо в AngularJS в нього були проблеми з перформансом на десктопі, ну, то про мобільні девайси ми вже взагалі мовчимо, там все плужило адське. То новий Angular, він це врахував, і вони орієнтовані не тільки на те, щоб був кращий перформанс на мобілках і планшетах, але й на те, щоб коли ви написали деякі компоненти на новому Angular, ви можете їх реюзнути у модних на сьогодні цих мобільних аплікейшенах, які робляться там з native скриптом або ну, як React Native така штука. Да? Тобто, такий самий принцип є і тут в Angular. Він дозволяє вам реюзнути просто код на мобільних девайсах. І останнє, що було покращено в Angular новому, це те, що core сам він був прорефакторений таким чином, що тепер core містить лише мінімальну кількість необхідних модулів і компонентів, яка необхідна вам для роботи. Тобто він не містить кучу всього решти. Якщо вам потрібно якийсь там інтерсептор, ви його безпосередньо підключаєте. Якщо вам потрібен якийсь додатковий модуль, ви також це описуєте, його підключаєте. Якщо ж вам це не потрібно, то воно все просто в бандлі сидіти не буде, віджирати місце і трафік, відповідно, на вашому веб-аплікейшні. Щоб не бути голослівним, я маю декілька бенчмарків, які наглядно показують, чому новий Angular він є кращим за AngularJS і чому нам варто задуматись про міграцію. Перший бенчмаркінг, ну тут насправді є інші фреймворки так, для порівняння. Перший бенчмаркінг він показує кількість часу, яка була витрачена на виконання JavaScript на сторінці. Взагалі, як цей бенчмаркінг працював? Та? Тобто вони зробили якусь sample application, припустимо, якийсь to-do list, і написали його на різних фреймворках. І далі кожну цю апку вони почали профайлити. Так ось, Angular, перший AngularJS, це є коричнева колонка, ось ця прямо посередині. Ми бачимо, що це один
з найбільших результатів. Тобто кількість часу, яка йде на виконання JavaScript в аплікейшені, написаному на AngularJS, вона є дуже великою. Одна з найбільших на цьому графіку. Поряд справа, ця голуба колонка, це є, ну, в даному бенчмаркінгу це Angular 2, але для Angular 4, який на сьогодні є latest версією, в принципі, воно там не сильно зміниться. Бачимо, що для Angular кількість часу набагато менше. Тобто, що improvement в перформансі, він є практично у 3 рази. Тут, насправді, є слизький один момент, такий, що знаючи певні особливості того чи іншого фреймворка, можна написати правильний бенчмаркінг, який твій фреймворк, в якому ви зацікавлені, та, він покаже в найкращому світлі, там все буде просто літати. А фреймворк конкурента, або який поганий, та, в скопі вашої статті, його можна просто потопити цим, ну, цим бенчмаркінгом, цим аплікейшеном. Того, ну, тут так все дуже прямо сприймати не варто, але все ж таки це там є proof-link на цей бенчмаркінг, ви можете почитати, як це все робилося. Другий момент, який тут є, це те, що зовсім не факт, що Angular 1 і Angular 2, вони були в рівних умовах. Я маю на увазі, що для досягнення такого перформансу цілком ймовірно, що вони заюзали серверний рендеринг. І в такому випадку Angular 2, ну, він трошки якби хакнув цей бенчмарк, та? Тому що вони заюзали, по суті, потужності сервера для того, щоб досягнути ось такого хорошого результату по перформансу. Але навіть цей хак чи workaround в даному випадку, ну, який є доступним в Angular 2, він має право на життя, оскільки в AngularJS ми не можемо взагалі досягнути такого рівня перформансу. Наступний графік – це те, скільки часу йде на чистку мажорної garbage колекції в браузері, в аплікейшені, який написаний на AngularJS. Бачимо, цей бар, він найвищий. Він робить так, що нам графік, в принципі, важко читати в даному випадку. І в порівнянні голуба ця колонка з Angular 2, вона, ну, менше разів так на око в 10, можливо, навіть і більше. Ну, тут цей графік просто говорить сам за себе, що новий Angular, він є дійсно кращий по багатьом параметрам, а зокрема в перформансі. І тому міграція на новий Angular – це буде, в принципі, те, що чекає багатьох з нас, як фронтенд-розробників, у найближчому майбутньому, оскільки це буде тренд. Так як на сьогодні AngularJS – це один з найпопулярніших фреймворків, і кількість legacy-коду, яка на ньому є написана, вона просто, ну, зашкалює. Тому багато з кастомерів вони вирішать, що нам потрібно мігруватися. Але що ж міграція взагалі, ну, що це таке? Так, можливо, хтось вже знає, новий Angular – це абсолютно новий фреймворк. Він має нову ідеологію всередині, він написаний на TypeScript, і він є абсолютно не backward compatible з AngularJS. Так як же ж тоді це все взагалі, ну, як це все працює? По-перше, слід розуміти, що ми просто під міграцією, ми розуміємо плавне переписування крок за кроком просто на новий Angular. По факту, якщо ми починаємо з проекту, який є написаний на AngularJS, та, то в кінці, коли ми закінчили міграцію, ми отримаємо абсолютно новий проект, написаний на новому Angular повністю, на всі 100%. Та, і весь код буде абсолютно новим. Але як же ж це працює? Та? Давайте все-таки подумаємо. Якщо новий Angular, він не є backward compatible з AngularJS, то що, ми просто беремо, вдіваємо скафандр, засідаємо на півроку і ковбасимо на новому ангулярі? Насправді, ні. Тут нам на допомогу приходить модуль, який називається ng-upgrade. Розробники Angular, коли розробляли цей новий фреймворк, вони також, ну, зрозуміли, що ми робимо новий фреймворк, який не супортує плавної якоїсь міграції на нову версію зі старих legacy компонентів, legacy коду. Тому нам треба, якщо ми хочемо зробити новий фреймворк популярним, і щоб він юзався хоча б десь, і його юзери і девелопери полюбили, та? Нам треба якось пом'якшити цей процес міграції, тобто зробити його більш реалістичним для всіх. Власне, так був розроблений модуль ng-upgrade.
Він дозволяє нам в першу чергу зробити так, щоб в вашому аплікейшені одночасно працювало два Angular. AngularJS і новий Angular. І ng-upgrade, він є таким собі як місточко між цими двома Angular-ами, який дозволяє вам, по-перше, якщо ми маємо якусь компоненту 1, наприклад, написану на legacy коді, яку ви написали 2 роки тому назад і забули, за допомогою ng-upgrade ви можете її використовувати у новому Angular. Цей процес називається апгрейдом. І навпаки, якщо в нас є компонента 2, написана на новому Angular, і нам виникає якась потреба використати її у legacy коді, ви це можете також зробити за допомогою даунгрейду. Ось, власне, про даунгрейд ми будемо говорити далі трошки детальніше. Так. На нашому проєкті ми вибрали, власне, стратегію написання нових компонент на новому Angular і даунгрейдити їх до попередньої версії. Трішки про проєкт, на якому мені довелося це все реалізовувати. Ну, по-перше, тут був Angular 1.5. Хтось може подумати, ну, тут вже були компоненти, в принципі, можна було все перегнати на компоненти і заспокоїтись. Але ні. На цьому проєкті компоненти не було жодної. Ніхто її взагалі там не юзав. В деяких місцях там був просто навіть без контролю REST-синтаксису. Ну, тобто там просто такий був шалений код, що інколи було важко розібратися, як воно все працює. Далі. Для роутингу ми використовували UI-роутер, який також був давним-давно, в принципі, деприкейтнутий. Це була версія до 1.0, яка містила тонну просто багів. І була далекою від ідеалу. Білдилось це все галп-тасками. Ці галп-таски, ну, в більшості вони були схожі просто на спагетті. Коли приходила якась таска щось пофіксити, оптимізувати білд-процес, то, ну, треба було брати просто бутилку віскі і сідати на тиждень, розгрібатися з тим всім, тому що, ну, це було просто нереально там щось фіксити. І ти, коли бачив просто ці скрипти, ти впадав в легеньку депресію. І тонна зовнішніх депенденсів. Щоб ви поняли рівень, який там був по підключенню зовнішніх цих депенденсів, це те, що для того, щоб перевірити, чи об'єкт є ареєм, вони використовували NPM-овський модуль. Щоб перевірити, чи об'єкт є об'єктом, також був NPM-овський модуль. І про слайдери, драг-н-дропи, слайдерів там було 3 штуки. Angular'ів, коли ми зайшли, там було 5. 5 версій Angular в одному проєкті. Який час проєкт білдався? Проєкт білдався, зараз тобі скажу, 4 хвилини. Ну, ти реально запускав білд і йшов пити каву. Приходив, о, нормально. Тут база JavaScript-ової саме в мегабайтах? В мегабайтах я тобі не скажу, але по контролерам це було в районі 50-60 контролерів. Десь так. Ну, але там, щоб ви розуміли, там контролери такі, ну, тобто там такі качественні контролери. Ось. Ну, і для тих, хто не знайомий з UI-роутером, працювало це все так, що UI-роутер слухав нас зміну URL-ки. Коли вона відбувалася, далі всередині UI-роутера є такий собі state-provider, ну, і щоб не вдаватися в деталі, все, що він робить, він мапає просто URL-у до відповідної в'юшки з контролером. І коли ви, наприклад, щось затайпали, UI-роутер зловив цю зміну, замапив її до, наприклад, контролер 2 view 2 і просто викликав цю в'юшку, розрендерив її, apply new controller і почав рендерити всі челди. Тобто так воно все працювало. Перед тим, як взагалі почати весь процес міграції, нас чекав довгий шлях підготовки. По-перше, AngularJS. Так як він був на версії 1.5, і ми розуміли, що ми починаємо міграцію на версію аж вже 4, то всім здалося досить правильним рішенням апгрейднути його до 1.6.4. Ну, насправді це рішення було правильне, да, але коли ми апгрейднули, у нас куча всього відвалилося. Ми потратили десь, напевно, порядку місяця на фіксення цих всіх проблем, які ще там досить довго вискакували далі. Наступним, що ми зробили, ми апгрейднули UI-роутер.
Чому ми це зробили? Тому що UI-роутер в версії до першої він взагалі не супортив компоненти. І враховуючи, що новий Angular – це суто якраз компоненти, і роутинг весь виконувався через компоненти, це була зміна, яка, ну, яка нам була просто критично необхідна. Ми його апгрейднули до версії, на той час це було 1.0.3 або 1.0.4, я точно не пам'ятаю, ну до першої версії. Ми ремувнули все то спагетті, пов'язане з галпом. І почали білдити по-людськи на веб-паці. Ну і насправді, чому ми ще подумали, можна було те все не рухати, бо ми вбили дуже багато часу, але на веб-пак є дуже багато, ну, набагато більше інформації, як білдити новий Angular, якраз іменно веб-паком. Бо якщо б ми юзали далі галп, це б було так. Ти знаходиш туторіал, дивишся, як це все робиться трьома рядками в веб-паці, і потім сидиш три дня і думаєш, як це зробити галпом, тому що інфи немає. Далі ми з NPM перейшли на Yarn, і тільки після цього всього підключився новий Angular. Тобто шлях в нас був не з коротких. Як це все працює зараз? Тобто коли в нас змінюється URL-ка, ми заходимо в UI Router State Provider, і він, ну фактично там один State Provider, але він всередині складається з двох. Один State Provider AngularJS, який містить всі роути на старий Legacy код, і новий State Provider Angular 4, який містить роути на нові сторінки і нові компоненти, відповідно. Як я казав, буде невеличка демо-аплікейшн, де я покажу, як це все може працювати так візуально. Ну, і, але зараз я розкажу більше детально про цей аплікейшн, щоб ви розуміли, що там взагалі відбувається. Отже, сам аплікейшн працює таким чином, що в нас є root state, який називається app. Далі в нього є ng перший роут, тобто це роут, який просто відсилає нас на компоненту, написану на AngularJS. Далі є роут ng4, який відсилає нас просто на компоненту нову, написану безпосередньо на Angular 4. І є міксований роут, який відсилає нас на компоненту, написану на AngularJS, і всередині в нас викликається компонента на Angular 4. Коли ми говоримо про старі роути, то виглядає це наступним чином. У нас є об'єкт, який, власне, містить собі конфігурацію відповідного роута. Далі ми вказуємо parent-и, парентний вузол, вказуємо name цього стейта, URL-ку, на яку вона мапається, ну і, власне, компоненту, яку ми будемо використовувати, коли користувач втайпує цей роут або якимось чином на нього перейде. Компонента сама виглядає, вона досить примітивна, тобто тут ми, все, що вона робить, вона просто рендерить title ng1 route і підключає себе в home модуль. Далі, angular route. State config, він тут схожий, це також є просто об'єкт, в якому ми так само вказуємо parent, ми так само вказуємо йому name, URL-ку, на яку це все діло мапається, і компоненту. Єдиним виключенням тут є, що ми компоненту вказуємо не стрінгою, а, власне, безпосередньо ту, яка була заімпорчена. І компонента вже виглядає характерно для нового Angular. То ми спочатку імпортимо цю анотацію компонент з Angular Core, далі ми тут все описуємо, який селектор, темплейт вказуємо, він тут простенький, просто рендерить ng4 route, ну і, власне, сама компонента. Ви можете подумати, як це все взагалі взаємодіє, та як цих два Angular працюють. Насправді це досить просто. Спочатку все, що ми зробили, коли ми почали взагалі цей весь процес підключення AngularJS, ми ремувнули весь код, який відносився до бутстрапінгу AngularJS. Ну, це по суті, коли ви дивитесь на офіційну документацію, як має проходити процес міграції на сайті Angular, це перших кілька степів, де там описується, що треба повикидати. І далі все, що ми робимо, ми бутстрапуємо новий Angular 4. Зовується проміс по бутстрапінгу Angular 4, ми беремо AngularJS, який в нас є, ось цей 1.6.4, і бутстрапуємо вже безпосередньо його. І далі виконується конфігурація UI-роутера. Щоб ви розуміли,
Коли ви це зробите, основним Angular'ом у вашому аплікейшені буде AngularJS, власне, цей Angular 1.6.4. Тобто, навіть коли ви з консольки натайпаєте Angular version, у вас буде 1.6.4. Angular 4 же ж в цьому випадку, це буде такий собі зовнішній врапер навколо цього всього, який ви в принципі, не будете помічати. Та безпосередньо десь в роботі або на UI. Якщо в коді, то виглядає це все таким чином, що в нас ось, як я кажу, є, ми бутстрапуємо ось цей hybrid app модуль ангулярний. Потім, коли розрізовувався проміс, ми беремо спочатку цей інжектор, витягаємо апгрейд модуль з ng-апгрейд того модуля, про який я говорив трошки раніше, і робимо, власне, бутстрапінг модуля з AngularJS, який всередині вже містить весь наш legacy код, та, для прикладу. Далі ми беремо UI-роутер, ну і вказуємо, що він слухав зміни в URL, і там може, в цьому блоці може бути ще якийсь там подальший конфіг для UI-роутера при потребі. Так, як ми заповнюємо state? Тобто, сама конфігурація стейта, я її показав на попередніх слайдах. У AngularJS ми маємо доступ безпосередньо до state-провайдера, в який ми можемо, наприклад, таким чином додати якусь URL-ку і вказати далі в'юшки, які ми будемо використовувати на цій сторінці. Ну, URL-ка – це, по суті, у нас пейджа. Далі ми можемо вказати набір в'юшок, і це можна розглядати як компоненти. І ми можемо їх використовувати далі більш компонентно на сторінці. У випадку з Angular'ом, маючи такий самий state-config-об'єкт, який був на попередніх слайдах, ми його імпортуємо сюди формуємо з всіх стейтів, які в нас є, написаних на Angular 4-му, array. І далі просто сетаємо сюди, в UI-роутер модуль. Так? Тобто, ось тут знаходиться цей array, який ми формуємо, і сюди все імпортиться потім. Як це все процесується? У випадку з AngularJS насправді все просто. У нас змінилась URL-ка, UI-роутер дивиться, ага, у нас є AngularJS на компонента, він просто бере і рендерить її в UI-view. Все просто. У випадку ж з Angular'ом 4 і з усіма компонентами, які написані на Angular 4, тут все складніше. Тут нам на допомогу вже приходить модуль UI-view-ng-upgrade, розроблений, власне, UI-роутером. Як він працює? Коли в нас змінюється URL-ка, UI-роутер це трекає, бачить, що в нас ця URL замапана вже на новий Angular 4, так? На нову Angular-ну компоненту. Тоді ось цей модуль UI-view-ng-upgrade, він бере цю компоненту, він її даунгрейдає, врапає її в такий елемент UI-view-ng-upgrade в домі, і безпосередньо це все рендерить. Так? Тобто коли ви переходите на роут, що містить компоненти нового Angular, ви в DOM-інспекторі побачите, що у вас є ось цей UI-view-ng-upgrade, і далі всередині безпосередньо ця компонента вже ваша написана на новому Angular. Змінку не поламає? Ні. Змінку принципу мало поламати? Ні. Ну, в нашому випадку проблем не було. Але якщо ви будете імпортити, наприклад, Angular-ну компоненту в ваш legacy код, цілком ймовірно. Ну, але це все фіксується, в принципі, CSS. Так? Як працює цей кейс, коли я казав, що можна взяти компоненту, написану на Angular 4, і заюзати її в існуючій компоненті AngularJS? Ось тут ми описали, власне, URL-ку нашого цього стейта, URL-ку, де в нас буде сторінка з цими міксованими компонентами, і у якості одної з в'юшок ми вказуємо компоненту, написану вже на Angular 4. В рутовій компоненті, яка мапується на цей роут, у нас насправді все тривіально, тут просто виводиться якийсь текст, є UI-view, в
яку ми там можемо рендерити, припустимо, якихось child'ів, та, і тут ми безпосередньо вказуємо, що UI view ng4 component має бути, тобто ось цей. Ось цей ось, ng4 component. І сама компонента виглядає так, що вона просто рендерить також стрінгу про себе. Як це все працює? Я вам зараз покажу невеличке демо. Так, отже, тут в нас знаходиться, власне, кусок, який бутстрапить, як я показував на слайдах, Angular 4 модуль спочатку, потім він виконує вже бутстрапінг модуля на AngularJS. Ось це в нас є Angular-ний модуль. Це все дуже семпл, насправді, просто щоб ви зрозуміли, як це все може працювати, яку стратегію ми обрали на нашому аплікейшені. Ось тут є модуль, який буде містити, власне, весь ваш legacy код. Це модуль на AngularJS написано. Ось тут у нас є компонента на AngularJS, та, написана, яка власне, викликає ng4 компонент. І ось тут є компонента, яка буде як child-дом рендеритися в цьому стейті. Так, це працює все таким чином. Так. Отже. Тут, тут у нас є дерево стейтів. По дефолту ми попадаємо в роут, який відповідає ng1 компоненті. Якщо ми глянемо в розмітку, видно чи ще збільшити? Це може трошки збільшити. Ось, тобто в цьому роуті все без змін. Ми беремо першу нашу цю компоненту, першу AngularJS, і рендеримо її просто. Нічого такого цікавого. Якщо ж ми переходимо на state ng4, тут вже компонента написана на Angular 4. Вона заврапана от в цей додатковий модуль UIViewNgUpgrade. Всередині в неї є UIView, в яку вже безпосередньо рендериться наша ng4 компонента. І те саме в нас є в міксованому стейті. Тобто тут у нас зверху це є компонента написана на Angular 4, яка рендериться без змін. Далі в нас є UIView, яке також має той самий UIViewNgUpgrade. І всередині вже в її UIView-шку рендериться компонента на Angular. Ось. Отже, невеличке summary тепер цього всього, цієї міграції, яку ми розпочали, яку ми зараз активно продовжуємо. Ну, як я вже казав, ви, коли ви починаєте міграцію, це означає, що ви будете переписувати ваш проєкт просто крок за кроком, і дійдете до абсолютно нового аплікейшена, написаного на новому фреймворці. І коли ми говоримо про переписування та, вашого проєкту, в нас завжди є такі за і проти, тому що з одної сторони вроді і страшно, якби роботи не трогай, а з іншої сторони воно все таке страшне і повільне, що його треба переписати і пофіксити. Отже, коли ви стартуєте вашу міграцію, перше, що постраждає, це швидкість розробки. Ну, насправді людей і в тімках, досить небагато людей, які знайомі з Angular не на якихось пет-проєктах, і мало людей, які реально розбираються з TypeScript-ом. Тому, коли ви починаєте процес міграції, швидкість розробки, вона досить жорстко просяде, тому що всі почнуть розбиратися з новим цим фреймворком, TypeScript-ом, як це все працює, і ну, це дуже ефектно. Перформанс. Ну, бенчмарки і офіційна документація Angular, вона обіцяє вам золоті гори, що ви все перепишете і у вас все буде літати. Але насправді у вас може все літати тільки тоді, коли ви повністю перепишете весь проєкт на Angular 4. На цьому проміжному етапі мігрейшена, оскільки основною версією Angular, яка використовується, буде 1.6 або 1.5, якщо ви там не апгрейднетесь, то
відчутного якогось перформанс-бусту у вас насправді не буде. Більше того, ці всі додаткові маніпуляції з даунгрейденням і апгрейденням, вони можуть заафектити перформанс ще більше, і в якихось частинах ваш аплікейшн може почати тупити ще більше, ніж це було до того. Dependency – це також є велика проблема. Якщо ваш проєкт має велику кількість зовнішніх dependency, якісь галереї, слайдери, драг-н-дропи і інші бібліотеки, будьте готові до того, що не всі з них є робочі з новим Angular. І ви можете стикнутися з тим, що ви будете переписувати одну з в'юшок, і все, і ваша ця якась компонента, або директива, або ще щось, вона в новому Angular не працює, вам треба шукати або якийсь аналог, або пробувати, ну, якось накастеляти власний велосипед, щоб воно якось хоча б частково працювало. Інша проблема з депенденцями, яка є, це те, що, ну, ви потратите дуже багато часу на конфігурацію цього вашого всього проєкту, щоб він працював більш-менш адекватно, без якихось проблем, без ерорів. Тому що, ну, ви потратите кучу часу на те, щоб розгребстися просто з ерорками, які вилізли після того, як ви апгрейднули якусь мінорну версію якогось там корового модуля. І насправді документації дуже мало. Up-to-date, тим більше документації по міграції, її також небагато. Все, що у вас є, це GitHub-репозиторії і надія на те, що хтось хоча б з інших людей з таким стикався, і ще більше надія на те, що хтось таке вже пофіксив. Бандл. Якщо на вашому проєкті розмір бандла – це є критична якась така метрика, то будьте готові до того, що він виросте десь до 2 разів. Тому що коли ви підключите новий Angular, всі тайпінги, плюс якщо у вас будуть юзатися різні dependency, одна для, наприклад, слайдер якийсь там, та, один для AngularJS, один для нового Angular, це все інкрізний розмір вашого бандла. Того будьте до цього готові. Але насправді не все так погано. Якщо ви починаєте міграцію на новий Angular, це безпосередньо це крок у майбутнє. Тому що, ну, новий Angular, він є по-любому кращий за старий. В ньому величезна кількість імпрувментів, багфіксингів, і мігруватися на нього однозначно вартує. Тому що він не тільки імпрувнутий сам всередині, але й той код, який ви написали для веб-аплікейшена, його можна буде реюзнути потім на мобілках, так як зараз дуже велика кількість кастомерів хоче зекономити, та, гроші на тому, щоб наймати чуваків, які будуть колбасити native аплікейшени. Ви, як фронтенщики, зможете існуючу код-базу реюзнути просто на мобілках. Це дуже крутий поєнт. Компонентний підхід, він дає вам можливість краще це все протестувати. Тобто ви зможете реально писати практично юніт-тести на ваш фронтенд. Так? Тобто те, що нам дозволяє, те, що є можливість робити у React. Але з Angular це все набагато складніше. Тобто ви позбавитеся величезної кількості мокінгів, всяких інжекшенів в ваших тестах, і ваші тести не будуть виглядати настільки монстрообразними. Крім того, вони будуть ізольованими. Так? Один тест, одна компонента, все, вони не будуть ніяк пересікатися. Ну і мігруючись на новий Angular, коли ви все-таки на нього перейдете остаточно, вам будуть доступні всі сучасні тулзи і всі ці модні хіпстерські штуки для розробки. Та? Всі ці ahead of time compilation всякі і багато-багато іншого. Тобто все, що зараз є в тренді, ви зможете юзати на Angular. І навіть не афектуючи, в принципі, існуючі аплікейшени, не боячись, що це щось там просто розламає нереально. Тому початок міграції і кінцеве переписування всього аплікейшена на новий Angular для кастомера – це є покращення самого аплікейшена, він стає швидшим, він стає кращим для юзерів і так далі. Та? А для вас, як девелоперів, це покращує, як мінімум, командний дух і бачення вашого цього проєкту, оскільки писати на чомусь новому – це набагато краще, ніж оце колупати весь той спагетті-код на AngularJS. Тут мої контакти, можливо, хтось матиме якісь запитання. Добавляйтесь на Фейсбуці. Все, всім дякую. Питання.